Так, сьогодні є лайфхак, як зробити кісті в 4.1.0, такі самі, як у блендері 2.8.0. Чому саме 2.8.0? Показую. File New Sculpting. От, за замовчуванням, тут менше кістей в 2.8.0. Ну, для демонстрації намалюємо, наприклад, так, в мене симетрія включена, вимикаю симетрію. Намалюємо бугор, ну, обично в геометрії, як використовується. І намалюємо ямку. Значить, в чому суть? Суть в кісті fill. От, що, як працює fill? Наприклад, якщо з'єднані якісь деталі, то ця кість fill дозволяє... вона не працює на гладкій поверхні, а заповнює, тільки заповнює ямки, от як отут, перепад між кутом. От я вилазю за межі ямки, але за межі ямки вона не малює, вона малює тільки тут, де є перепад висот. От якщо я приближу, тобто, якщо я зменшу от тут по перепаду висоті, вона буде замальовувати тут. Якщо я збільшу, вона не буде замальовувати, вилазити. І от практично в нуль вона виводить. Далі можна з шифтом просто згладити, і воно не видно буде. Ну, суть в цьому, цієї кісті в цьому. Коли з бугром вона працює, вона переход зглажує. От ідеальний робить спуск. Не вилазить за... Якщо, наприклад, як наробити зараз? Якщо, наприклад, нароблю там бугрів таких нерівних, наприклад, нерівна геометрія, то це fill, вона прекрасно так заповнює оці ямки. А з контролом вона повинна зрізати. Ну, з контролом це включається скалп, далі покажу. І класно рівняє вона. Тепер як працює геометрія в блендері 4.1. File New Sculpting. Так, включимо такий самий маткап. От так само нарисуємо бугор. І так само виямку. І от у нас от fill. На рівному місці малюємо, бачимо, що вже щось не так. Тут малюємо, от він не заповнює, а я лозе. Чого ця штука відбулася? Після версії 2.8.0 вони проробили кісті, і ніхто і жалоби висять на сайті, що кісті неправильно працюють за замовчуванням, і ніхто не відповідає, вони кажуть, що ну, настройки змінилися, що то не то. Я, коротше, розкривляв, як це все виправити. Ніде в інтернеті не бачив, тому показую. І так, як зробити тут кість fill, таку саму, як 2.8.0? Для цього нам треба area radius включити на максимум, normal radius включити на максимум. В advanced normal і план повинні виключені бути. Тепер дивимося, от я лозю, от воно заповнило саму глибоку ямку. Оці ось мілки нічого не трогає. Щоб мілки почало трогати, треба зменшити кість по діаметру цієї нерівності. І тепер воно оцю нерівність, тобто воно бере нормаль із діаметра кісті, і діаметр кісті, ну, наприклад, це приближає, і діаметром кісті воно тоді замальовує. Що дуже класно робить рівну поверхню, рівняти. Тобто, якщо кість на плавній поверхності, ось на нормальній, воно і не труга. Треба, щоб розмір кільця кісті був оце по розміру цього бугора, щоб він бугор зглажував. Ну, не бугор, а виямку. От.
От така фігня класна. Тепер на бугру, на оцьому бугру як, бо от боки воно злажує, злажує, злажує і вирівнює на нет. От я приблизив, от воно кість роботи, я віддалив, кість не робить, бо вона велика, її треба зменшити, щоб вона запрацювала. От. Тут, де менші ямки, от роби злаже, щоб отут вона запрацювала, мені треба її ще зменшити діаметр. І тепер вона запрацює тут. Тобто дуже зручна штука контролю, що не дає, вона вилазить, портить поверхню там, де не потрібно. Ну, а далі на чистову шифтом підлажується і ідеальна рівна поверхня виходить. Так. Така штука. Також скраб. От в новій версії скраб неправильний. От скраб, що робить скраб? Наприклад, скраб повинен оце зрізати вверх. Фігово воно робить. І є ще функція flatten. От flatten. Должна плоско робити. Тоже непонятно працює. Значить, як ми виправляємо? Flatten на самом ділі це не flatten, а контрастність. Контрастність працює... Ні, спочатку скраб покажу, так буде зручніше. Значить, скраб. Щоб скраб виправити, потрібно тут включити Normal і План. І тепер скраб у версії 4.1 працює як Flatten. От зрізає, ну, кість зараз діаметром більшу. От зрізає воно рівні грані. Так, в мене cavity не включено, мабуть, так? Да? От, і прекрасно можна робити, типа, як ото є текстура вороною, типа камінь. От тепер ця штука отак робить, зрізає. По суті, скраб робить як флотен. Ще більше. Більший діаметр кісті буде більше. От на угол зажимаю і. От так працює скраб. Як версії 2.8.0. Якщо включити Normal і плани. В старій версії просто не було цих функцій. Тепер, а що ж робить тоді Flatten? А Flatten робить контраст між високим і низьким. Якщо з контролем його використовувати, він буде кути піднімати. Оце що робить Flatten. Тобто він робить... Він контраст робить. Це не Flatten, а контраст. А якщо з мінусом, він зменшує контраст. Тобто виступаючі штуки він опускає. Тобто тут назви, мені здається, просто назви неправильно зроблені. От така фігня. І ще одна функція є. Є тут функція, наприклад, Simplify. Абсолютно непотрібна функція. Що вона робить? Вона, типа, должна сітку міняти. Вона ніфіга не міняє. Щоб вона міняла сітку, треба включити тут Дінотопо. А за замовчуванням вона не виключена. І в Дінотопо включаємо сразу, допустимо, з 1 піксель. І тепер, коли я Simplify роблю, от сітка стала густіша. Але оця кісті нафіг не треба, тому що якщо я кість дров візьму, звичайно, і виключу її вплив, ось я не малюю, це те саме. Тобто те саме, що оце Simplify кість, звичайно, люба кість руба. Якщо я тут включу 12 пікселей в Дінотопо, от воно спрощує геометрію, тобто звична кість дров. Так. І отак, виправивши всі ці кісті, що тут іще в нас є кість, яка спорчена.
Та вроді би всі нормальні. Отак виправивши, ну саме основне для мене це філ і скроб. О, і ще скроб, чим класно, якщо скроб включити нормал, а виключити план, то воно може ще одну функцію робити. Ой, дінотопа треба виключити, бо щось я занизив. От, наприклад, тут закруглена поверхня. І якщо скроб мені треба закругленої поверхні, я можу включити, наприклад, отут строк курв, криву, тобто тут включити тільки нормал без плони і з контролом і правою кнопкою мишки тягну криву сюди, от встановлю криву. І тепер по ентеру застосовується так від меню. R збільшимо кість і тепер ентером застосуємо. І от виходить воно скроб поверхні, ніби як по кривій, тобто не рівно міняє, якщо з планом він, от з планом він должен рівний зробити, от в началі тільки. Так, це знову треба виставити з курви на Space. От, з планом він рівним все рівньо, рівні угли. А без плана це робити з кривою. От така класна штука. Все. Лайк, підписка. І так, 2.8.0. Ну, в принципі, в 2.8.0 тут небагато кістей були, але основні кісті я розказав. Scrape, Fill, Flatten. Все. Підписуйтесь, лайкайте.